Перейдемо до новин Криму за останній тиждень. В окупованому Криму щонайменше 127 українців знаходяться за ґратами через політичні або релігійні переслідування. Такі дані зафіксувала Кримська правозахисна група у своєму звіті «Ситуація з правами людини у Криму та 150 днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну». Ще 8 українських громадян в окупованому Криму знаходяться під домашнім арештом. Також правозахисники нагадали, що з 24 лютого 2022 року паралельно з повномасштабним війною в Україні активно триває політично вмотивоване переслідування кримсько-татарських та українських активістів в Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя заочно судитиме керівника 4-ї роти незаконного збройного формування «Самооборона Криму». Про це в коментарі «Суспільне Крим» повідомила представниця прес-служби прокуратури Яна Наулік. Далі пряма мова. Дії обвинуваченого кваліфіковано за частиною 1 статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни», частиною 4 статті 260 – це участь у складі незаконних збройних формувань, частиною 1 статті 111 «Державна зрада», частиною 2 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України» та частина 2 статті 296 «Хуліганство». Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі на строк до 15 років. Зазначається, що у березні 2014 року чоловік побив учасників руху «Євромайдан Крим», а також журналістів, які незалежно висвітлювали події в Криму. Окупанти, в свою чергу, зрадника нагородили медалями за захист Криму, за повернення Криму та іншими псевдонагородами. Як повідомляють власні джерела «Суспільне Крим», заочно судитимуть Армена Мартаяна, відомого як Самвел. Він фігурує в кримінальних провадженнях як підозрюваний у низці злочинів. У червні 2018-го Мартаяну заявили про підозру у скоєнні 6 злочинів. А вже у вересні 2019 року Мартоян став депутатом Кримського парламенту від партії «Єдина Росія» на організованих Росією виборах, які не визнали ні в Україні, ні країни Заходу. Перше судно з українським продовольством 1 серпня вийшло з морського торгівельного порту Одеса. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков на своїй сторінці у Фейсбук. Йдеться про судно «Разоні», яке під прапором «С'єра Леоне» прямувало до порту Тріполі у Лівані. Його безпеку підтвердили партнери-гаранти ООН та Туреччина. На борту судна було 26 тисяч тонн українського кукурудзи. Кубраков також зазначив, що розблокування портів дасть щонайменше $1 мільярд валютної виручки. Також зазначу, що сьогодні, 5 серпня, ще 3 судна вийшли з порту Чорноморськ. На борту балкерів «Навістар», «Роджен» та «Поларнет» транспортували 57 тисяч тонн української кукурудзи. Їх направили до Туреччини, Великої Британії та до Ірландії. Нагадаю, 22 липня Україна, Туреччина та Організація Об'єднаних Націй підписали угоду про експорт зерна. Аналогічну угоду підписали окремо з Росією, Туреччиною та ООН. 23 липня російські окупаційні війська атакували морський порт Одеси. 2 ракети вдалося відбити, проте 2 попали в порт, через що сталася пожежа, а також були постраждалі. Україна, з свого боку, вимагала від ООН та Туреччини забезпечити дотримання Росією своїх зобов'язань, оскільки з моменту підписання угоди не пройшло і 24 години. Суд заарештував 4 судна, які порушили порядок в'їзду та виїзду до тимчасово окупованого Криму, а також заходили до закритих портів для участі у незаконному перевезенні українського зерна до третіх країн. Про це в коментарі «Суспільне Крим» повідомила представниця прес-служби прокуратури Криму Яна Наулік. За її словами, Крим використовували як сіру зону для перевезення викраденого українського зерна. Прошу послухати пряму мову. Встановлено, що суднами матрос «Позинич», Михайло Ненашев, матрос «Кошка» під прапором РФ, а також сирійським судном «Фінікія» здійснюються систематичні незаконні заходи з до закритого Севастопольського морського торговельного порту. Також раніше в рамках вказаного кримінального провадження було повідомлено про підозри 2 капітанам російських суден, це саме матрос Позинич та Михайло Ненашев, за частиною 2 статті 332 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Зі свого боку, як повідомляє видання Bloomberg, арешт на російський корабель, який перевозив українське зерно, наклав Ліван. Вантажне судно «Ладіосея», на якому окупанти перевозили українське борошно, прибуло до Тріполі 27 липня. Турецька трейдингова компанія зазначила, що судно перевозило 10 тисяч тонн українського борошна, нібито прямувало до Сирії, але в Лівані зупинило, щоб відвантажити 5 тисяч тонн борошна. 31 липня окупанти заявили про атаку на штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Атаку нібито здійснив український безпілотник. Також зазначається, що в результаті удару постраждало 5 осіб. За словами окупаційного очільника Севастополя Михайла Розважаєва, у двір штабу флоту прилетів неопізнаний об'єкт. Згодом самі окупанти визнали, що штаб атакували з безпілотника, який вилетів з тимчасово окупованого Севастополя. У свою чергу голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров повідомив, що для таких дій окупантів є декілька причин. Далі пряма мова. Всі оцінки зводяться до того, що вони шукали якийсь привід, щоб пояснити севастопольцям і своїм військовим, чому вони відміняють парад, чому параду не буде. Отже, це привід. Але я тут бачаю і інше пояснення. Це фактор мобілізації. Мобілізації свого російського суспільства задля того, щоб воно було готовим до подальшої ескалації військових дій проти України. Російських військових не пускають на ротацію до тимчасово окупованого Криму. Замість цього керівництво армії РФ ізолює їх у Геничеську, щоб останні не втекли від війни з Україною. Про це повідомив радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань. Далі пряма мова. Вони не йдуть до Крима, а вони йдуть в Геничеськ. І в Геничеську їх розстріляють зараз в Арбатській стрілці аж до Стрілкового і Застрілкове, абсолютно по всім базам. І це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день військові Російської Федерації досить дуже деморалізовані, і зараз вже серед них розповсюджується така думка, що ми йдемо на ротацію в Крим, а там треба тікати через в Росію, там десь ховатися і так далі. Повертатися, воювати вже ніхто не хоче. Нагадаю, близько 200 морпіхів 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту Росії відмовилися повертатись на війну з Україною. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький заявив, що настрої населення в окупованому Криму змінилися. Приходить розуміння того, що загроза війни на території півострова може стати реальністю. В свою чергу, окупаційний глава Севастополя Михайло Розважаєв заявляє, що місто стало прифронтовим, нібито з усіма наслідками, що з цього випливають. Про це він сказав на апаратній нараді. Далі пряма мова. Ситуація, бачите, соответственно, понятно, що у нас правоохранительні органи розбираються з причинами произошедшего, но тем не менее, надо уже отчетливо понимать, что Севастополь – прифронтовой город со всеми вытекающими последствиями. Кримські партизани закликають кримчан переходити на бік Збройних сил України. Листівки з відповідними гаслами з'явились на вулицях окупованого Криму, зокрема у Сімферополі. Про це повідомляє телеграм-канал «Крим. Край партизанської слави». На листівках пишуть «Кримчанин, переходь на бік ЗСУ» та перелічують необхідні правила для збереження життя. Акцію влаштували активісти руху «Жовта стрічка», які раніше вже працювали в тимчасово окупованому Херсоні, а також у Сімферополі та Мелітополі. Нагадаю, що у тимчасово окупованих регіонах України діє рух опору «Жовта стрічка». У Севастополі партизани попереджають окупантів про розплату. Також у Криму українські партизани, так би мовити, полюють на окупаційну владу та застерігають її представників, розклеюючи відповідні листівки. У Криму місцева мешканка побила свого 43-річного чоловіка, який підтримує війну проти України. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Меш». Спочатку розлючена жінка побила свого чоловіка сковорідкою, а після того, як він втратив свідомість, засунула голову в смітник. Після чого садовою лопатою зрубала всі прапори з символікою Z та В у будинку та дворі. Після цього кримчанка облила машину чоловіка бензином і стерла всі патріотичні наліпки. В свою чергу чоловік, коли прийшов до тями, написав на дружину заяву в окупаційну поліцію і пообіцяв купити нові стікери. Думка щодо повномасштабного вторгнення навіть після цих подій у чоловіка не змінилась. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Даша, дякую тобі дуже за такий огляд. Дар'я Шерстюк, журналістка «Суспільне Крим», була з нами на зв'язку. Чуємо на фоні в тебе сирени, відпускаємо тебе в укриття. Я додам, що більше новин можна також знайти на платформах «Суспільне Крим». Є телеграм-канал, інстаграм і є сайт «Суспільне Крим».